На автодорозі Київ-Чоп загинув пішохід. Автомобіль, що їхав з Рівного у напрямку столиці, збив чоловіка на проїжджій частині та зник. ДТП сталося неподалік села Бабин Гощанського району. Від отриманих травм 52-річний Віктор загинув на місці пригоди. Зараз працівники ДАІ розшукують водія втікача. Почув дуже сильний удар. Ну і так побачив, що фура проїхала, зупиняється і все. Призупинилась і поїхала далі. Все що бачив. Усіх свідків цієї ДТП працівники ДАІ просять телефонувати за номерами 26 79 59 або 102.